Міністерство оборони України оголошує збір фотографій у рамках проєкту «Армія. Друге відродження». Таким чином хочуть дослідити, як відбувалося відродження української армії і також оцінити її досягнення через фотографії очевидців. І детальніше на цю тему ми поговоримо із гостем нашої студії. Це військовий журналіст Тарас Гринів. Вітаю вас. Отож, пане Тарасе, чи почали уже люди приносити якісь фотографії? Взагалі, хто може приносити ці фотознімки? Направду, знімки вже почали приносити через те, що вже запущений цей проєкт. Він був трошки розпіарений як в мережі, так і по радіо і телебаченню. До нас вже надійшло близько 10 тисяч знімків. До нас ми хочемо, зміст цього проєкту полягає в тому, щоб показати розвиток Збройних сил України очами очевидців. Тому ми запрошуємо до участі в проєкті не тільки професійних військових, професійних фотографів, професійних журналістів, а також простих людей, які були в Збройних силах України, які мали в руках або фотокамеру, або просто навіть елементарний телефон. Бо наразі нас цікавить не скільки якість там фотографії, чи її там якісь технічні характеристики. Цікавить зміст знімку. За своїм задумом ми планували зробити таким чином, щоб показати армію з 2013 року, якою вона була. Тобто це така точка своєрідна, точка падіння крайня, коли армію вже керували фактично російські громадяни з російським паспортом, які відразу після Революції Гідності моментально ж втекли в Росію. Після цього показати, з чого почалося відродження армії з Криму. От зараз ви якраз бачите на своїх екранах світлину, яка була зроблена в Криму. Це коли зривали прапор з Чорноморського флоту. Ці фотографії, вони потрапляють на такий своєрідний відбір. Відбір проводиться фотографами зі світовим ім'ям. Це є дуже потужна організація, взагалі займається всім цим відбором, займається така сильна професійна команда, яка собі, вони розуміють, що ми хочемо показати і яким чином. Тобто вони повністю знають, ну, весь напрямок роботи і уявляють собі, як вони будуть це робити. На даний момент в Міністерстві оборони вже створена така своєрідна, вже починає створюватися професійна фотослужба. І першим кроком це було створення фотобанку на платформі Flickr. Це світовий такий якби тренд, тобто світово прийнята практика для того, щоб виставляти знімки, щоб журналісти могли оперативно брати знімки, які цікавлять їх під їх матеріали, щоб це були офіційні високої якості знімки. Тобто це можна взяти. І прості громадяни точно так же можуть зайти, подивитися або взяти собі ці знімки з нашого Flickr. Знайти його дуже просто, забити в гуглі Flickr Міністерства оборони. Будуть досліджувати в Міністерстві оборони, як відроджувалася українська армія на основі цих так знімків. Отож, в кінці це буде як це виглядатиме в кінечному результаті, так? Чи це буде виставка, чи це буде написаний якийсь звіт? Що це має бути? Взагалі, це має бути дуже цікаво. Це має бути фотокнига. Тобто це буде такий історичний документ, фактично, який ми плануємо поставити до різноманітних музеїв і бібліотек, по якому згодом будуть досліджувати весь феномен України, українського опору і так же само українських збройних сил. Друге, це буде фотовиставка, яка буде, ми плануємо зробити її такою своєрідно інтерактивною. Тобто вона не просто буде виставлятися в Києві на День Незалежності, і там протягом тижня. Вона буде мати такий тур по Україні, а потім ще й за кордоном, для того, щоб показати людям, що відбувається в нашій державі. Крім цього, ми плануємо зробити електронну версію всього цього, для того, щоб передати це у учбові навчальні заклади, щоб люди могли показувати на уроках миру чи на уроках військово-патріотичного виховання, яким чином, хто обороняє нашу державу. Адже ми маємо унікальний феномен на даний момент. Ми маємо українських героїв, героїв, яких є живі. За них можна потриматися, з ними можна поговорити. Це наші співгромадяни. Багато хто, вони просто живуть поряд з нами, і ми часто густо не знаємо, що ці люди, вони є героїчні, вони захищали нас на фронті. То чому би про це не розказати? Ви, як ніхто, напевно, знаєте, що кожен знімок, зроблений в якихось особливих умовах, в умовах небезпеки, він дуже цінний. Як тоді будуть відбирати оті знімки, які потраплять в кінці до тієї виставки, до тієї фотокниги? Ну, в виставку, фотокнигу будуть відбиратися, там будуть кілька критеріїв. В фотокнигу будуть відбиратися знімки, які будуть мати більш історичну цінність. Фотовиставка, вона більш широка. Туди будуть внесені максимальна кількість знімків. Тобто, не буде
ставитися якась умова по якості, буде ставитися умова по змісту. Щоб цей знімок був емоційним і передавав суть того, що відбувається. Тобто це не обов'язково можуть бути люди, це не обов'язково можуть бути постріли, це може бути горнятко кави, яка вариться на кострі десь поблизу лінії оборони Дебальцевого, скажімо. Це може бути просто пейзажний малюнок світанку в зоні АТО. Ми плануємо зберігати авторство кожної людини, яка буде, тому всі знімки будуть підписані. Більш того, навіть якщо знімки якоїсь людей не війдуть в цю виставку, якщо таке трапиться, то це тако можливо, ми плануємо зробити окремо таку стіну подяки, як ми назвали. Тобто написати прізвище, ім'я, по батькові всіх людей, які відгукнулися на наше прохання і надали нам свої фото і відеоматеріали. Ну що ж, цікаво буде подивитися на кінцеві результати вашої роботи. І нагадаємо, що всі охочі зможуть надсилати свої фотографії до Міністерства оборони, аби дослідити, як відроджувалася українська армія. Нагадаю, що гостем нашої студії був військовий журналіст Тарас Гринь, а ми продовжуємо наш ефір.